усіх, це Наташа Влащенко і найвпливовіше ток-шоу України «Народ проти». Працюємо в прямому ефірі каналу «Україна-24». Починаємо з великого інтерв'ю з лідером радикальної партії Олегом Ляшком. Вітаю вас, пане Олеже. Бачите, які аплодисменти для вас. Вітаю. Що ж? Думаю, що не тільки для мене, а й для вас. Будемо сподіватися. Друзі, дякую всім. Дякую, що ви сьогодні в студії. Я впевнена, сьогодні у нас тут буде дуже гаряче. І почнемо, знаєте, з якого питання. Я вже весь тиждень хотіла вас питати і не можу собі відмовити в цьому. Скажіть, будь ласка, 2 тижні тому ви дійсно сказали, що влада розглядає можливість того, що 1 грудня в Раді президента оголосить воєнний стан. Він не оголосив воєнний стан, але сказав, ну, він на вас образився. Він говорив на прес-конференції, що ви там баламутити народ і таке інше. Що можете з цього приводу сказати? З цього приводу можна сказати тільки одне, як казали в моєму інтернатівському дитинстві. Наображених воду возять. Так що не треба ображатися. Тим більше, що це правда. Вони розглядали і продовжують розглядати варіант. На крайній випадок, це введення воєнного стану. Не для того, щоб оборонятися від російського нападу, який, зрозуміло, безумовно. А за яких обставин може бути введений? Може бути цей російський напад, коли завгодно. Російський напад дуже триває 8-й рік. А за яких обставин, пане Олеже, ви вважаєте, може бути введений воєнний стан? Можна вигадати будь-які приводи, нема ж нічого нового в цьому світі. За яких обставин Гітлер почав Другу світову війну? Придягнули есесовців у польську форму і напали на радіостанцію у прикордонному Гляєвці. А за яких обставин Сталін почав війну проти Фінляндії? Здали повідомлення в газеті «Правда», що фінські імперіалісти обстріляли мирні міста і села Ленінградської області. Агресору не треба ніяких обставин, вони їх самі вигадують. Тому, якщо широкомасштабна військова агресія, може бути за будь-яких обставин. Якщо введення воєнного стану, особливо з політичною метою, воєнний стан для чого їм треба? Для того, щоб обмежити свободу слова, тому що воєнний стан – це цензура, і обмежити конституційні права громадян на протест. Ця влада патологічно боїться громадян. Ця влада патологічно боїться протести громадян. Тим більше, коли для цього є всі підстави. ЗМІ пишуть, що днями має відбутися судове засідання за вашим позовом до президента Зеленського, якого ви звинувачуєте Держзраді. Це так? Да, завтра в Бориспільському суді. В чому полягає суть вашого звинувачення і чи реально ви розраховуєте виграти в умовах сьогоднішнього контексту? Да? Розслідування масштабні попереду, після зміни влади. Тому що при цій владі сподіватися на об'єктивні розслідування, вони ж самі себе розслідувати не будуть. Але ми робимо те, що маємо робити. Я кажу, ти роби те, що ти підказує серце, совість, а там як буде. Ми подали заяву про вчинення президентом Зеленським державної зради. Факт державної зради полягає у тому, що за 2 роки політики Зеленського Україна капітулювала перед Росією в енергетичному плані. Ми сьогодні повністю втратили енергонезалежність. Я стверджую, що це не просто несвідомі дії чи пов'язані з корупцією, а це пряма державна зрада. В оточенні Зеленського є люди, які підводили його саме до прийняття тих рішень, які залишили Україну напередодні опалювального сезону, беззбройною і повністю залежною в енергопостачанні від Росії, від Білорусі. Ну, і тому ми вимагаємо від правоохоронних органів порушити кримінальне провадження, подали відповідну заяву до Бориспільської поліції. Чому до Бориспільської поліції? Тому що це була зустрічна заява. Зеленський кілька тижнів тому зібрав нараду і дав команду проти мене відновити розслідування і посадити мене в тюрму. Коли мене викликали на допит туди, ми подали заяву, яку вони не чекали, про порушення справи проти них. Як і варто було передбачати, вони відмовилися, поліція, реєструвати це кримінальне провадження. Відповідно до кримінально-процесуального кодексу, ми йдемо до суду. Завтра суд розгляда мою справу, мою заяву до Зеленського. До речі, завтра в мене день народження. І мені...
Ми вас вітаємо виступаючим. І мені так виходить, 2 роки тому на мій день народження мені підозру вчиняли, вручали у Борисівській прокуратурі. Тепер завтрашній день народження знову в суді. Тобто, дивіться, різниця між мною і Зеленським. Коли питають, яка між мною і ним різниця? Да дуже проста. Зеленський день народження Єрмака зустрічає за кошти українців на державній дачі, а Ляшко на свій день народження захищає українців від їхнього грабежу. Ну, знаєте, президент вважає, що мав бути державний переворот ще вчора. І казав, що навіть там хочуть Ріната Ахметова втягнути в цей переворот і так далі. Вчора не сталося перевороти, да? А ці троє, які там брали участь в якомусь в телефонних перемовинах, були злякані, вони сказали, Грицак сказав взагалі, що він у нього тиск 200 і він вже лікується 2 роки. Не був в Криму з 14-го року, і він взагалі не розуміє, про що мова. Була розмова, не була. Ми з вами цього не знаємо. Це може знати тільки СБУ. Але питання таке, якщо є якісь люди, які начебто щось задумали, чого їх не арештували? Ви самі відповіли на це питання. Кожен українця, коли про це почув, по-перше, коли президент виходить з такими заявами, да, це має бути серйозно. Щоб не було якій касі. Вовки-вовки, а коли прийшли справжні вовки, ніхто вже не звертав увагу на хлопчика, який кричав. От коли Володимир Зеленський виходить із фейковими повідомленнями про державний переворот, то коли прийде той справжній державний переворот... Люди, бачите, хто кого перевернув, да, питають. Я думаю, що це фейкова історія. Чому я так думаю? Якби був державний переворот, ті, хто його планують, мали бути затримані. Це перше. Друге. Учора президент виступає в Верховній Раді з посланням. Посланням до народу, до Верховної Ради. І жодного слова про цей державний переворот. Тобто, на мою думку, це була історія, вигадана історія Володимиром Зеленським. Для того, щоб відволікти увагу від факту державної зради і злитої операції по затриманню вагнерівців. Я вважаю, що для статусу президента це абсолютно несерйозно. Президент має виходити із серйозними заявами, особливо, коли йдеться про державний переворот. Навіть президент Сполучених Штатів на це відреагував. Чи хоче Росія дестабілізації в Україні? Однозначно. Немає тут наївних людей. І ми всі повинні розуміти, що російські спецслужби працюють над дестабілізацією. Але підстави для того, щоб президент вийшов із заяви про державний переворот, для цього мають бути залізні підстави, порушення кримінального провадження, затримання учасників цього ймовірного державного перевороту. Згадайте путч, що з 5 чи 6 років тому, здається, 5 років у Туреччині, коли був реальний державний переворот. Це закінчило затриманням сотень людей, військових, там, державних службовців і так далі. І буквально 2 дні тому в Турції знову за обвинуваченням причетності до державного перевороту затримали 133 людей. А в Україні не затримали нікого. Хто мав організовувати цей державний переворот? Крім Зеленського і його піарників. Хто ще учасники цього перевороту? Хотілося б знати. Щодо причетності Ахметова до цього перевороту, про що заявив Володимир Зеленський, що його оточення втягує. Я думаю, що Ренат Лінідович – це остання людина в цій країні, яка хотіла б державного перевороту. Людина, яка інвестує мільярди доларів у модернізацію власного виробництва в країні, у робочі місця, навірно, не буде тратити гроші на державні перевороти. Чому? Тому що будь-який державний переворот – це дестабілізація. Коли в Україні погано, в Ахметова буде ще гірше. Тому що його бізнес нічого не коштує. От кому вигідно, щоб в цій країні був бардак, це Коломойському. Чому? Тому що в Коломойського тут одні пасиви. Якщо в Ахметова тут активи, в Коломойського пасиви. У Коломойського, як мінімум, 5,5 мільярдів боргу вкрадених грошей з Приватбанку. І коли ця країна буде розвалена, і тут буде повна анархія і бардак, то Коломойський буде цьому аплодувати, тому що йому не треба буде вертати вкрадені гроші. От і все. Тому, як древні казали, дивись, кому вигідно. А от хто справді робить державний переворот, це сам Володимир Зеленський. І, на жаль, суспільство за цими гучними заявами не звернуло увагу на факти. Володимир Зеленський на прес-конференції сказав про те, що він підписав указ про призначення 2 суддів Конституційного суду. Це абсолютно неконституційне рішення.
Тому що він призначив двох суддів за своєю квотою, якої немає. До речі, це перше. До речі, судді жорстко відреагували. Вони сказали, зробили, що у них зайняті ці місця, що строк конституційний не закінчився для роботи двох суддів. Тому нема куди призначати цих нових суддів. Правильно зробили. Я зараз не про Тупіцького. Ми знаємо, хто такі Тупіцькі. Як вони освячували незаконний розпуск парламенту минулого скликання ці судді. Але люби Боже правду. І будь-який президент повинен дотримуватися Конституції. Так от, якщо президент бере і в неконституційний спосіб намагається захопити вплив у Конституційному суді, це є державний переворот. А для чого, я вам скажу. На тій же прес-конференції, он Соня Кошкіна, бачите її яскрава зачіска, да? От вона задала президенту питання щодо перенесення парламентських виборів на 24 рік. Що мав би зробити гарант Конституції Володимир Зеленський? Він мав би сказати, я як гарант Конституції захищатиму Конституцію і права конституційних громадян на вибори, на чесні вибори. Тому що в Конституції... Тому що в Конституції написано, що чергові парламентські вибори відбуваються в останню неділю жовтня 5-го року повноважень Верховної Ради. Не треба ніякого тлумачення Конституційного суду. Піди у 3-й клас школи і спитай. Що якщо цей парламент набув повноваження, був обраний в липні 19-го року, набув повноваження з моменту складення присяги в серпні 19-го року, то жовтень 5-го року повноважень – це який рік? Я думаю, третьокласники нормально київської чи чернігівської будь-якої школи вам скажуть, що 5-й рік – це жовтень 23-го року. А що говорить президент України? Депутатам непонятно, коли вибори. І депутати хочуть піти, я ж не можу їм заборонити, піти за роз'ясненнями до Конституційного суду. Тобто всім українцям понятно, що повинні бути чесні вибори і в конституційні терміни. А депутатам від «Слуги народу» непонятно, до речі, що ці вибори мають бути в 23-му році. До речі, а тут мені теж не зрозуміло. От мені теж не зрозуміло. Дивіться, з одного боку президент посилає депутатів в Конституційний суд. З іншого боку, вчора прес-секретар Зеленського заявив, що кругова порука в судовій системі знову спрацює, і Верховний суд ухвалить вигідні рішення для скомпрометованої верхівки КСУ. І Верховний і Конституційний суд теж дуже Верховний суд різко відповів. Суд офіційно заявив, що подібні висловлення можуть призвести до притягнення співробітників Офісу Президента до відповідальності. Це, здається, перший такий раз, коли суд дає таку різку відсіч працівникам Банкової. Мене радують такі заяви Верховного суду. Я радив би і президенту, і оглашатаєм прочитати Конституцію. Конституція є класичний, це не тільки в Україні, в більшості країн. Класичний розподіл влади, виконавча, законодавча і судова. Відповідно до Конституції, до цього класичного розподілу, ні одна гілка влади не має права втручатися в діяльність іншої. Верховний суд – це одна гілка влади, а ще є четверта журналістка. Так от президентська влада і Володимир Зеленський вважає, що він може втручатися в діяльність кого завгодно, і судової гілки. Він може пресувати журналістів, хамити їм, грубити, порушувати кримінальні справи за критику. Це велика помилка, це пастка, в яку Володимир Зеленський попав і з якої вже не вибереться. Тому що якщо ти порушуєш закон, воно до тебе вернеться бумерангом. Ти повинен дотримуватися Конституції, дотримуватися закону, поділяти цей розподіл влади і з повагою ставитися до рішень. Більше того, чому вони так роблять? Це називається, в бізнесі це називається, управляють ожиданнями. От вони знають, що їхнє рішення по звільненню суддів, я ще раз говорю, ті, кого вони звільнили, це подонки. Це моє власне, це моя власна думка. Але навіть подонка ти должен звільнити по закону і по Конституції. Ти не маєш права ставати на його рівень, бути таким же подонком. Тому що порушення Конституції – це як сніжний ком. Коли ти один раз, другий, третій, потім це захльобує кожного. Це дістанеться до кожного в цій студії, це дістанеться до кожного громадянина. Тому що благими наміреннями дорога услана, як ми знаємо, до аду. Пекло, да. Так от вони знають, що їхнє рішення незаконне, неконституційне. Це очевидно для кожного. І вони знають, яке буде рішення Верховного суду. І вони вже на страйді громадян, що, мовляв, яке б рішення Верховний суд не прийняв, це буде неправильне, незаконне рішення. Де сказали, що Зеленський, виключно те, що робить Зеленський, це правильно і законно?
Чому Зеленський? Хіба він не може помилятися? А хіба він не робить незаконних рішень? Безумовно робить. І тому й треба в країні Верховний суд, незалежний Верховний суд, незалежний Конституційний суд, які могли б вказати президенту на його помилки, на порушення Конституції і бути гарантом проти узурпації влади. Тому що якщо в цій країні не буде балансів, не буде противаг, не буде тих, хто зможе зупинити плани президента на узурпацію, в цій країні не буде нічого. В цій країні буде розтоптана Конституція, розтоптана закон. В цій країні буде, якщо розтоптано закон, буде розтоптано економіку. У цій країні буде бідність. Тому що ні один інвестор не принесе гроші в країну, де безпреділ, де варварство, де не працює закон і конституція. Кожен рахує свої гроші. Коли в людини є гроші, навіть 3 копійки, коли в тебе в кишені є, ти їх Особливо, коли 3 копійки. Безумовно. Особливо. От якщо ми хочемо... щоб економіка розвивалася, що нам треба? Щоб Конституція працювала і щоб всі, хто її мають гарантувати, щоб вони її виконували. Питання про деякі політичні процеси. Дивіться, вчора чи позавчора свіже опитування КМІСу. І згідно цього опитування ми бачимо, що ряд політичних партій вже сьогодні проходить до парламенту, в тому числі, до речі, Радикальна партія. І ми бачимо, що вже там Разумков з'явився вперше, да? Він цей бар'єр теж подолав. Але побачили ще одну річ. Ми побачили, що «Слуга народу» більше не на першому місці. Ми побачили, що ряд депутатів, і не з групи Разумкова, під час щорічного послання президенту не надягли футболки за президента і проти олігархів. Там біля 30 чоловік. І чи означає це, що ці 30 людей – це потенційні депутати, які можуть пройти в групу Разумкова? Чи є, питання моє таке, чи є де-факто не де-юре монобільшість? Щодо давайте перед тим, як про цю парламент сказати, два слова про майбутній. Майбутній парламент буде в абсолютній опозиції до Зеленського. Я прогнозую, що партія Зеленського навіть не пройде до парламенту, згадайте ви мене. І не дивуйтеся. Тому що всі ці рейтинги, це настільки умовна річ, вони більш мінливі, ніж погода в Британії в цей час. Згадайте партію регіонів. Перед Майданом за 20 був рейтинг і в Януковича, і в партії регіонів. Закінчили тим, що вони навіть не пройшли. Згадайте взагалі за 30 років незалежності України долю партії влади. Нема ні однієї. Вони всі згинули, як роса на сонці. Це були разові проекти, які прийшли, взяли владу, вони керували країною. Сьогодні їх нікого немає. А Радикальна партія є 11 рік. Партії влади немає, а Радикальна партія є. І понятно, що буде в наступному парламенті. Більше того, я вам говорю, згадаєте ви то мене. То можна ставати партією влади? Партією влади – ні. Якраз моя амбіція вже не в опозиції, а у владі. Тому що ми в опозиції вже були занадто багато. Ну, бачите, яка доля? В опозиції мені вже нема чого робити, я все там знаю. Тепер я хочу владу взяти в цій країні, щоб навести порядок в країні. Тепер щодо майбутнього парламенту. Цей парламент буде не просто новий парламент, буде опозиційний. В цьому парламенті буде створена умовна назва, я її дав, коаліція імпічменту. Цей парламент одним із своїх перших рішень почне процедуру імпічменту президента Зеленського. О саме тому Володимир Зеленський намагається правдою і неправдою, шахрайствами, маніпуляціями зробити все, щоб перенести парламентські вибори після президентських. Тому що якщо парламентські вибори будуть до президентських, він їх програє, і очевидно, що програє президентські вибори. Тобто перенесення парламентських виборів – це узурпація влади і це конституційний переворот. Тепер про нинішній парламент. Ми бачимо сьогоднішнє голосування за бюджет. Ми бачили вчора голосування за так званий ресурсний за рахунок українських громадян. Не за рахунок олігархів, а за рахунок українських громадян прийняли вчора закон 5600 про підвищення податків. Якщо ви подивитесь на розслідування журналістів, Коломойському там податки знизили. Косюку там податки знизили, щоб група «Довіра» підголосовувала Зеленського. Так, правки не пройшли, які стосувалися... Так от, ці голосування показують одне. Абсолютно очевидну річ. У парламенті більше немає монобільшості. Фракція партії «Слуги народу», а справжня назва не «Слуги народу», а «Слуги Зеленського», вони втратили більшість. У них її більше немає. Вони не здатні, фракція так званої монобільшості, яка вже все її розтанула. Там у цій фракції відбувається процес розпаду всередині, деградації і розвалу.
У них немає більшості в парламенті. Вони не здатні більше самостійно провести жодного рішення в парламенті. Це, до речі, не новина. Так було і в минулих парламентах. Позаминулому парламенті, коли формально була більшість нашої України і блоку Тимошенко. На папері 227, а в реальності нічого не могли провести. У минулому парламенті теж була формально більшість БПП Народного фронту. А реально не могли нічого провести без підголосування різних груп. От вони, зелені слуги Зеленського, наступили на ті жараблі. Вони втратили монобільшість. І українці повинні знати, що замість монобільшості, яка утворилась в результаті виборів у 2019 році, сьогодні в парламенті нова більшість, справжня більшість, олігархічна більшість, за участю фракції «Слуги Зеленського» і групи Коломойського і Вірєвського. Як Зеленський розраховується з ними за цю монобільшість? Це ви маєте на увазі «За майбутнє» і «Довіра» групи? Так, я навіть, чесно кажучи, не зовсім пам'ятаю, як її звати. Я просто я для глядачів кажу, що ви розуміли вони про що мова. Так от, коли Зеленський сьогодні розказує, що він бореться з олігархами, на превеликий жаль, його дії показують зовсім протилежне тому, що він заявляє. Тому що реальність у тому, що Зеленський створив з двома олігархами більшість в парламенті. Його партнери – олігархи – Коломойський і Вірєвський. От вам і вся боротьба з олігархами. Він цим своїм партнерам-олігархам – Коломойському і Вірєвському – дає преференції за рахунок українського бюджету, а значить за рахунок українських громадян. Зеленський не витягує з власної кишені, із власних офшорів мільйони, які вони вивели разом з Коломойським з Приватбанку. Зеленський витягує ці гроші і розраховується із своїми партнерами Коломойським і Вірєвським із державного бюджету. Вірєвському знизили минулого року податок. Фермерам он податок учора ще підняли, ввели нові податки. А Вірєвському партнеру Зеленського знизили ПДВ з 20% до 14%. І подивіться статки Вірєвського за цей рік. Плюс 1 мільярд доларів чистого прибутку. І подивіться ціну на олію, якою торгує Вірєвський в Україні. Вона підвищила ціна в 5 разів. От вам плата за олігархічну коаліцію Зеленського-Вірєвського, коли українці купують у 5 разів дорожчу олію, ніж купували до цього. А тепер давайте візьмемо ще одного партнера Зеленського по олігархічній коаліції – Коломойського. Вчорашнє голосування 56-00. Підвищення податків. Бабуся, яка обробляє город, 20% новий податок. Продала цибулину, заплати 20%. Продала літр молока, заплати 20%. Продала капустину чи картоплю, нікому не треба, за 3 копійки, заплати 20%. Інвестували молоді люди, інвестували в житло на фундаменті, щоб через 2 роки, коли буде побудований дом, продати і заробити копеєчку. Сьогодні це 0%, коли за перший рік продаєш. А якщо друга квартира продаш, 5%. Вони ввели новий податок. 18% плюс 1,5% військового збору. 20%. Що зробили Коломойському? Знизили податок. Не підтримали вчора поправки, які б дали можливість. Сьогодні Коломойський платить ренту із своєї марганцевої руди. 8 мільйонів у рік. А якби вчора підтримали поправки, він би платив би 40 мільйонів. Тобто в 5 разів більше до державного бюджету мав би заплатити. Я вже не говорю про все інше, що Зеленський віддає Коломойському. Я хотів би сказати одну важливу річ, про яку ніхто не говорив ніхто. Ніхто не говорив. До цього. І я про це не говорив, тому що я думав. Бо на відміну від Зеленського, перед тим, як щось казати, я думаю. От я тривалий час думав, що може об'єднувати Зеленського і Коломойського. Ну це гнилий союз, це дуже токсичний союз. Це союз, який знищує Зеленського. І тим не менше він є. І це очевидно по рішеннях уряду на користь Коломойського, це очевидно по голосуваннях в парламенті, коли це відбувається. Не тягніть, говоріть вже, що їх поєднує. Мені здається, я зрозумів, що їх об'єднує. На мою думку, є кілька факторів. Якщо щось буде інше, додайте. От мій аналіз. Перше, що об'єднує, що тримає Коломойського і Зеленського, це компромат. Компромат, який має, і я думаю, що це одне із головних факторів, це компромат, який має Коломойський на Зеленського. До президентства Зеленського вони спільно виводили гроші в офшори. Ці гроші були виведені з Приватбанку. Міжнародні журналісти оприлюднювали розслідування Pandora Papers, де якраз звинувачують, що отримані на офшори Зеленського
Гроші – це ті, які Коломойський вкрав і вивіз з Приватбанку. Тому я думаю, що там між Коломойським і Зеленським була дуже проста розмова. Якщо ти будеш щось проти мене робити, і це відповідь, чому за три майже роки президента Зеленського Коломойський не вернув ні одної вкраденої копійки з Приватбанку. Тому що Коломойський йому сказав, якщо в мене будуть проблеми, в тебе буде тюрма. Я витягну весь компромат, який в мене на тебе є, я докажу і покажу, як ми разом крали ці гроші з Приватбанку, і як ти отримав частину цих відмитих вкрадених грошей. Це одне. Друге. Коломойський віддав Зеленському на аутсорсинг плюси, телеканал. Він зробив із нього теплу ванну, будь ласка, Володя, ось мій телеканал, повністю працює на тебе, повністю показує все, що тобі треба. Третє. Коломойський сказав Зеленському: Володимир, мої депутати – це твої депутати в парламенті. Вони будуть голосувати все так, як тобі треба, вони будуть повністю підтримувати всі твої ініціативи і підтримуватимуть те, що тобі треба. Ну і четверте. Корупція. Спільна корупція. Центренерго, газ, податки і багато-багато інших питань. Тобто, от, на мою думку, ці чотири фактори – політична корупція, економічна корупція, шантаж, телевізор і депутати – оці чотири фактори, які об'єднують Коломойського і Зеленського. Але це союз проти України. Цей союз за рахунок українців. Дякую. У мене ще будуть питання до вас, але час для наших експертів. Сьогодні питання будуть вам задавати Олексій Якубін, Борис Тезенгаузен, Юрій Подорожній та Олексій Бориченко. Що ж, хто починає, панове? Починайте. Олег Варилович, у мене таке питання до вас. От ви багато говорили про справу вагнерівців. Я так розумію, що ви вірите в ці речі, які є. Але от мені просто цікава от ваша думка. Ви довгий час були народним депутатом, ви розумієте, як працюють органи влади. Да? По суті, ця справа на чому будується? На тому, що пан Бурба заявив, що йому очільник Офісу Президента дав подібну вказівку призупинити. Але ви серйозно вірите, що якщо пан Бурба є настільки професійним розвідником, да, людиною в цій сфері, він би послухався очільника Офісу Президента? Ну, тому що, знову таки, от все будується на просто заявах пана Бурби, відставника. І на цьому вибудовується така колосальна мильна бульбашка. От як ви оцінюєте цю історію? Ви вірите от в цей момент, на якому насправді все побудовано? Безумовно. Тобто ви вірите, що от Андрій Єрмак сказав, і очільник розвідки, професійний очільник погодився. Безумовно, а ви в це не вірите? Ні, я не вірю. Я не вірю, що професійний очільник розвідки так би міг би вчинити. Я вам скажу, і накази, які віддає Єрмак, погоджується не тільки очільник розвідки, а погоджуються всі керівники центральних органів влади. Більше того, навіть не накази, які віддає Єрмак, а якісь за відділами керівники департаменту в Офісі Президента. Чому? Тому що в країні порушено конституційний устрій влади. Добре, а що тоді це говорить про професійність очільника розвідки? Я зараз відповім спочатку на перше ваше запитання. В країні немає розподілу влади. По конституції парламентсько-президентська республіка, де уряд самостійний, формується коаліцією. А в реальності повністю узурпація влади із боку президента. І тому абсолютно для мене зрозуміло, ви правильно сказали, я знаю, як працює ця влада. Тому я абсолютно вірю в те, що представник Зеленського Єрмак віддає команди і їх виконує, тому що вони розуміють, що це команди Зеленського. Більше того, згадайте останню прес-конференцію Володимира Зеленського. Він сам визнав, що він знав про цю операцію, він не хотів зустрічатися з Бурбою, і він це зробив для того, щоб зупинити цю операцію, тому що він не вірив в її успіх. Саме тому я й наполягаю, щоб всі відповіді і на ваші питання, і на інші питання, які задає суспільство, дало незалежне розслідування. Не може влада сама себе розслідувати. ТСК парламентська, де більшість слуг народу, вони виправдовують Владу. Але матеріали Білінкет не показали зв'язок Єрмака і Зеленського. Все будується на заявах Бурби, знов таки. Повертаємось до цього. Матеріали Белінкет, з усією повагою до цього журналістського розслідування, але Юрій Бутусов проводить не менш професійні журналістські розслідування. Тому я говорю, що це має бути не журналістське розслідування, а неупереджене юридичне прокурорське розслідування. Тому що ні одне
ні одне журналістське розслідування ви не покладете у підставу для вироку для кримінальної справи. Генеральний прокурор пані Венедіктова має призначити спецпрокурора, незалежного спецпрокурора, до результатів розслідування якого буде довіра у громадськості, у суспільства, в Україні і за її межами. Не ота профанація, імітація розслідування, яку ми сьогодні бачимо. Типа ДБР розслідує, ТСК розслідує. Да, наказали щуку, вкинули в річку. Незалежний спецпрокурор Мюллер надав Україні, як в Америці. Звинуватили втручання Росії в президентські вибори. Генеральний прокурор Сполучених Штатів призначив спецпрокурора Мюллера. Той 3 роки розслідував, кілька людей сіло в тюрму за втручання у вибори. Так має бути і в Україні. І сам Зеленський повинен в цьому бути в першу чергу зацікавлений. Чому? Після зміни влади поміняється влада. Розслідування буде? Буде. Що буде говорити Зеленський? Він буде ходити по судах і розказувати. Це політичні репресії і переслідування. Що треба зробити, щоб була довіра? При собі, при нинішній владі організуйте незалежне, чесне розслідування. Якщо ти не винен, чесна людина, якщо не винна, що вона робить? Вона зробить все, щоб довести свою невиновність. Президент Зеленський має зробити так само. Якщо ти не зраджував Україну, якщо ти не зливав операцію, якщо ти не зраджував спецслужби, організуй незалежне розслідування, до результатів якого буде довіра, і щоб з себе були зняті всі звинувачення. Юрій, прошу. От в попередніх програмах «Народ проти» Арсен Борисович Аваков зробив такі заяви, що тягнуть, в принципі, на таку програму, партійну програму підготовки до виборів. До виборів. От я дивлюсь зараз на опитування 5,3 для радикальної партії. От бути в переліку партій, які борються за бар'єр прохідний в парламент. Олег Валерійович, що підготовив Ляшко як голова партії людям сказати, щоб завтра на виборах зайти туди не долаючи бар'єр, а з серйозною конкуренцією сюрприз, да? великих партій? Ви ж абсолютно правильно сказали, що підготовив. Виборів вже немає, будуть вибори, покажемо, що підготовили. Не все, як кажуть, не треба робити фальшфарт. Ви ж краще за мене знаєте, що політик має готуватися до наступних виборів на другий день по закінченню після цього. Ми так і робимо, повірте мені. Я кожен день тільки цим і займаюся. Ми готуємося до виборів. Запевняю вас, радикальна партія при підтримці людей буде в парламенті. Зараз всі ці рейтинги, все це міняється. В одних падають, в інших ростуть. Давайте не говорити про рейтинги. Є абсолютно інші, серйозніші, глобальніші речі, ніж мої рейтинги чи якісь інші дрібніші питання. Вони нічого не варті. Мої рейтинги нічого не варті з долею України, з майбутнім країни і з загрозами, які стоять перед країною. Давайте говорити, як врятувати країну від цих загроз. А люди потім оцінять, кожному дадуть і прийдуть на вибори і проголосують. Рейтинг на табло ЦВК. Ото буде рейтинг. А все інше, то вилами по воді писано. В одних падає, в інших росте, звучить трошки песимістично. Прошу, будь ласка, Олексій Бур'яченко, ви вперше в нашій програмі. Да. Дякую. Пані Я Наталі. Вас вітаю. Дякую. Олеже, до вас запитання. Я відверто скажу спочатку свою суб'єктивну точку зору. Да? Мені не вистачає вас в парламенті, ви дійсно яскравий політик. Це скликання дуже втратило, тому що вас в ньому немає. А тепер трошки ложка дьогтю, да? Дозволите? Моє репутаційне дослідження звучить так: репутація політичних партій в Україні. Тому я продовжу думку колеги відносно довіри, якраз нашу бесіду довіри та репутації. Да? Ми бачили, що ваша партія, радикальна партія Ляшка, не пройшла парламентські вибори, потім, не набравши той 5-відсотковий бар'єр, про який що наказав Юрій. І потім, як наслідок, відбулись провальні, як на мене, просто місцеві відповідно вибори від радикальної партії. Якщо не помиляюсь, скільки? 27 депутатів по всій країні. Це насправді мізерний показник. Я насправді можу тільки аналізувати, що було, коли на місцевих радах ваші партійці заходили в домовленості, в коаліціади з владою. Тобто, коли ви в своїй звичайній манері опозиційній
У вас є довіра від людей, за вас голосують. Як тільки починається якась коаліціада з місцевою владою, ну, скажімо так, з провладними партіями, да, радикальна партія, на превеликий жаль, втрачає рейтинги. Тому, відповідно, як на мене, і були такі результати. Тепер два питання. Перше. Чи не плануєте ви на майбутній політичний цикл робити радикальну партію Ляшка, Олега Ляшка, більш горизонтально орієнтованою і полілідерною? Це перше запитання. І друге запитання, відповідно, чи плануєте ви все ж таки більш ґрунтовно та детально підходити до добору членів своєї команди, ну, щоб вони не зашкварились, вибачте за сленг, як минулого разу? Дякую за запитання, але щодо результатів радикальної партії на місцевих виборах у вас не зовсім достовірна інформація. Якщо взяти загалом по країні, то на місцевих виборах це майже 900 депутатів по всій країні. Ви сказали 27? 900. Біля 900. 800, 850, 860. Це при тому, що в частині областей радикальна партія взагалі не брала участі у виборах. Щодо команд, ви абсолютно правильно кажете, це ахіллесова п'ята будь-якої партії. Проблема в партійному будівництві в Україні полягає у тому, що біжать туди, де бачать рейтинги. А потім, коли бачать, що рейтинги падають, біжать в іншу партію. І це проблема, це граблі, на які наступають усі. Тому висновок свій я зробив. Це абсолютно жорстка селекція. Тобто не бігти за кількістю, а за якістю. Нехай їх буде менше, але це повинна бути селекція найдостойніших, найкращих людей. А не як ми зробили помилку в 2014 році, це справді була помилка. Я вмію визнавати свої помилки, я їх визнаю, для того і публічно визнаю, і для себе, щоб робити висновки. Да? Коли у тебе ростуть рейтинги і біжать з усієї країни до тебе, ти не можеш знати всіх людей. У тебе немає окремої служби безпеки, в тебе немає поліграфа, в тебе немає нічого. А насправді люди – це як коловорот, вони міняють 20 партій. Одна й та сама людина поміняла 20 партій, але він має авторитет на місцевості. У нього є якийсь за ним бекграунд, за ним є люди. От як вибирати? Да? Чи дивитися, що він 20 партій поміняв, і твоя буде наступна 21-ша, а потім побіжить далі? Чи все-таки підтягувати його в команду, щоб він дав тобі результат? Аналогічна проблема буде на цих наступних парламентських виборах. Побачите, як будуть формуватися списки інших партій. Я не говорю за свою. Кожна партія, оскільки змінено виборчий закон, і фактично кандидати у виборчому списку повинні бути закріплені за мажоритарними округами по областях, кожен лідер партії сьогодні сидить, думає, де взяти авторитетних місцевих кандидатів, щоб вони дали результат на виборах. Подивитись, кого вони будуть брати. Вони будуть брати лейбл, клейма не буде де ставити, вони їх будуть всіх брати. Заради чого? Заради того, щоб він заніс мішок гречки і щоб проголосували за ту партію, від якої він балотується. Я стою з цього приводу на роздоріжжі, що мені робити? Брати проходимців чи все-таки бути святіше Папи Римського? Я все-таки дотримуюсь позиції, що перше, лівих нікого брати не будемо. Тільки партійців, тільки бійців, тільки ідеологічно орієнтованих, які поділяють позицію і програму радикальної партії. Ті, які пройшли і боротьбу, і втрати, і поразки. І, ну і нарешті. Ви з таким задоволенням на обличчі говорили, що от ваша партія не набрала 5%, не пройшла. Ні, я антиполітичний, тому задоволення немає. Це просто факт. Да. Це факт-чекінг. Значить, дивіться, факт життя – це поразки, це перемоги. Абсолютно вірно. У вас в житті одні перемоги, поразки звичайно, вас були. Звичайно, поразок навіть більше, ніж перемоги. Отож, отож. Без поразок не буде перемоги. Якщо ти не відчуєш горіч поразки, ти ніколи не відчуєш смак перемоги. Від поразки, як казав Черчилль, що таке перемога? І з оптимізмом іти від поразки до поразки. От я так і йду. З оптимізмом, і з вірою, і з упевненістю. І точно знаю, що дійду туди, куди хочу. Відносно полілідерності ви не дали відповідь. Відносно полілідерності переформату партії ви не дали відповідь. Буде? Зараз вона на лідера спрямована, радикальна партія Ляшка, партія вас. Чи буде полілідерність? Ну, в партії лідер один, Ляшко. Все, відповідь. Дякую. Олег Валерійович, здравствуйте. Вітаю. Там в кулуарах ви сказали мені, що ви соскучились по острым вопросам. Поэтому несколько я сегодня подготовил. Начну с таких вот более мягких. Я действительно считаю вас самым эпатажным политиком, и это комплимент.
И я вспоминаю Олега Ляшко 3-4-5-летней давности. Это, как говорится, не месяц без перформанса, да? Я помню, как вы ели землю. В Ютубе даже есть подборка «Топ-10 драк Олега Ляшко». То есть это топ-10, а их больше, оказывается. А сейчас я вижу перед собой более уравновешенного политика, более спокойного. Что произошло? Это вот запал пропал или вы просто образ меняете? Це, знаєте, це коли мудрість приходить з роками. Інколи роки приходять без мудрості, да, мудрість десь затримується, часто буває. А я вважаю, що це життєвий досвід. Тільки покійник не міняє своїх поглядів і своїх думок. Жива людина, ти висотуєш інформацію, ти її отримуєш. І під впливом знань, інформації, ти можеш її міняти. Тому я вважаю, що це абсолютно нормально. Але повірте мені, якщо треба щось епатажне, ми це теж можемо. Є порох в порохівницях. Ну просто я дійсно буду скучати, якщо цього не буде. Ви недовго скучатимете, не переживайте. Недовго, так? Да? Недовго. Спасибо. Так, це все? Немає більше? Ви сказали, кілька питань підготували. Ні, ну я потім задам ще вопрос. Добре, добре. Тоді я, від мене питання, а потім ще раз, якщо буде коротке питання, ви ще встигнете по одному. Дивіться, бюджетом на цей рік передбачено 3 мільярди гривень для виплат вакцинованим. І взагалі сьогодні, як ви знаєте, голосували бюджет. Ми пам'ятаємо, що з приводу цього сьогодні Разумков сказав Третьяковій: «Я вам не сонечко». Всі звернули на увагу на це, щось він там не хотів, да, робити. Як ви оцінюєте, пане Олеже, бюджет, проголосований сьогодні? Для мене два критерії – це підвищення мінімальної зарплати і пенсії. Підвищення пенсії наступного року – 160 гривень, підвищення мінімальної зарплати – 200 гривень. Це підвищення в жовтні наступного року. От і весь бюджет. Що там говорить? Всі розмови про розвиток, про відбудову держави – всі вони розбиваються об ці вперті цифри. Не можуть люди жити і ждати до жовтня наступного року, коли їм на 200 гривень піднімуть зарплату. Ціни, тарифи, все ж росте. А чого ж зарплату не піднімати? А що таке підвищення 160 гривень на пенсії? Тому немає про що говорити. Це бюджет, який, зрозуміло, що не дасть ніякого вирішення головної проблеми в країні – економічного розвитку і подолання бідності. Наша ключова проблема – це бідна, пограбована країна. Це бюджет не вирішує ні одну, ні другу проблему. Пан Якубін, прошу. Тільки коротко, дуже панове. Коротко. Перше питання. От я неодноразово звертав увагу, і, до речі, і от ви коли теж говорите, ви говорите в цій країні, ця країна. Чому от не наша країна? Ви нібито себе відділяєте від, ну, говорите, ця країна. Це, до речі, не лише щодо вас. Тобто, у нас є низка політиків, які постійно говорять «ця країна». Це от моя. Мене постійно це, знаєте, я так політичний дискурс дуже уважно слухаю. Я відчуваю тут таке спроба відмежувати себе, що от є наша країна, є ми всі, а от я нібито десь згори, зверху, в цій країні. Да? От зверніть, от, можна ви пояснити. І друге дуже коротке питання. Ваше ставлення до електронного голосування, тому що ми чули, Володимир Зеленський виступав з посланням, і він говорив про потенційну можливість введення електронного голосування, тому що справді питання технології, ми тут попереду багатьох європейських країн, насправді, да, електронний документообіг і так далі. Ваше ставлення? Це моя країна, це моя рідна, це моя найкраща. Ця країна моя рідна, найкраща, пограбована. Але звучить в цій країні, нібито от ви так, знаєте, вказуєте, да, в цій країні, значить, а тут є інша країна. Як співалось в одній пісні з мого інтернатівського дитинства, здається, Марк Берне співав, «Не нужен нам берег турецький, і Африка нам не нужна». Оце моя країна, найкраща, найлюбимніша. Тепер щодо електронного голосування. Я вважаю, що ця афера спрямована на те, щоб фальсифікувати вибори. У нашій країні ще немає того рівня проникнення комунікації, зокрема в сільській виборчій дільниці, для того, щоб організовувати електронне голосування. Це способи фальсифікації виборів. Я не проти інтернету, я не проти IT-технологій і так далі, я з ними на ти. Але треба дивитися на реалії. Голосування – це вибір громадян. Ми пам'ятаємо при Януковичу, коли з 2005 році теж вони проводили так зване це голосування, да? Коли запасний сервер стояв, через який вони фальсифікували вибори. Це в цій нашій країні кожна влада хоче фальсифікувати вибори.
І тому єдина можливість – це контроль за виборчими дільницями, це спостерігачі, це члени комісії від партій. І головне – це люди не бідні. Тому що коли бідні люди за 300 гривень продали голос, і знову влада, яка її грабує, продовжують бути при владі. Так само, як я проти. Дякую. До речі... Так само, як я проти ініціативи Зеленського про так зване множинне громадянство. Цей закон, який вніс, протирічить статті 4 Конституції України, де чітко написано, в Україні єдине громадянство. Там написано чорним по білому. Але не одне. І коли президент України, гарант Конституції, вносить закони, порушуючи Конституцію, депутати, судді, прокурори, мінти, всі, хто отримує гроші з бюджету, всі, хто живе за рахунок українців, повинні мати виключно одне – українське громадянство. Я розцінюю ініціативу Зеленського про так зване множинне громадянство для одного. Щоб його депутати, його міністри, його чиновники легалізували інші закордонні паспорти, які вони мають. Дякую. До речі, Олексію, навіть... В Сполучених Штатах Америки були проблеми з електронним голосуванням, були великі питання. В Сполучених Штатах. Це при тому, що там правоохоронна система, ви ж знаєте. І з їхнім рівнем розвитку комунікацій. І то голосування електронне в Сполучених Штатах стало приводом для звинувачень фальсифікації. Що вже говорити про Україну? Прошу. От звісно... Влада і опозиція постійно ведуть боротьбу, і ця боротьба дуже часто зводиться до якихось звинувачень. І ці звинувачення, в принципі, присутні в усіх країнах в політичній боротьбі, але вони от, дуже часто виходять за межі політичних. І, знаєте, ми на таку межу виходимо звинувачень карних, кримінальних. От скажіть мені, будь ласка, з того об'єму звинувачень, які прозвучали сьогодні за цю каденцію президента Зеленського. Чи дійде все до того, що він стане першим президентом, якого піддадуть кримінальному переслідуванню, а простіше кажучи, Зеленський в кінці кінців сяде чи ні? По-перше, він не перший. Перший Янукович. Заочно засуджений. По Януковичу, да, він заочно засуджений, да, Янукович ховається в Росії. Але проти Януковича є вирок суду, який набув чинності. Тому Зеленський вже тут не перший. Перший був Янукович. Чи може повторити Володимир Зеленський долю Януковича? Я б йому не бажав би цього. Але може. Тому що ті рішення, які він приймає всупереч Конституції, всупереч законам України, це підстава для імпічменту. І друге, що я з вами згоден, у всіх цих звинуваченнях не переходити межу, за якою слідують особисті образи і приниження. Навіть до політичних опонентів треба ставитися з повагою і треба опонувати без особистих принижень і образ. Коли переходять на здоров'я, на ріст, на нос, на ще там на щось і так далі. Я вважаю, що це абсолютно неприйнятно. Це не неправильно, це не цивілізовано, і ми цього не використовуємо. Так, прошу, Борис, коротко тільки. Олег Олегович, я когда к эфиру готовился и изучал вашу биографию, я наткнулся там на такой факт, вот это какой-то просто голливудский сценарий. Значит, в 90-е годы вы в костюме полковника милиции прибыли в Харьковское областное МРЭО и устроили там такой шухер, да, что вам после этого выписали «Волгу» целую. Это правда или нет? Нет. Нет? Нет, звичайно, и я купа Ивана выписали. Одіньте костюм полковника, генерала, підіть в будь-яке МРЕО, хай вам випишуть Волгу. Ну просто об этом говорив Луценко в своє время з трибуни. Дивіться, не тільки Луценко говорив, і Віктор Ющенко, будучи президентом, говорив, хто тільки не говорив. Тобто цього факту немає. Дивіться, чи унікальний Ляшко? Унікальний. Це я точно. Чи добивався всього Ляшко в житті сам? Добивався. Чи порушував закон? Ні. Не порушував. І вам не раджу. Дякую, Наталя. Бачите, сьогодні у нас відповідальні експерти. Да, всі готувалися до ефіру, я не виключено, я також готувався. Продовжимо гості запитання, Олеже, з вашого дозволу. Будь ласка. А все ж таки, ви знаєте, мені здається, що радикальна партія Ляшка все ж без переформату, я все ж таки в партійному цьому руслі, без переформату їй буде дуже важко. І, можливо,
Тому що ви вже заявили сьогодні під час ефіру, що у вас є бажання все ж таки більше. Вже в опозиції ви все побачили, ви хочете вже до влади, да? І що під час, скажімо, владної коаліції, ну, дуже важко зберігати ті рейтинги. Їх отримувати в опозиції набагато легше. І перше моє запитання буде стосуватись, чи дійсно, скажімо так, залишиться такою назва партія радикальна, і чи зможе вона зберігатися, коли ви будете у владі. І друге дуже коротке запитання. Я аналізував ваші передвиборчі кампанії, ваші бачення, ваші прагнення, ваші обіцянки. Ви казали, що якщо ви прийдете до влади, то олігархи будуть платити більше, в тому числі рентних платежів. Зараз ми бачимо, що 56-00. Ми бачимо збільшення до податків рентних на залізну руду, і це факт. От в мене тут запитання друге відносно вас. Ви продовжите політику Зеленського, який почав більше обкладати податками олігархів, коли прийдете до влади? Я з вами не згоден про те, що Зеленський заставив олігархів більше платити податків. Факти показують інше, що Зеленський знижує олігархам податки. У грудні минулого року більшість Зеленського знизила з 20 до 14% податок на додану вартість для Андрія Веревського, для бізнесу Веревського. Чому? Єдина причина, тому що Андрій Веревський контролює групу в парламенті, яка голосує разом із Зеленським. Партія влади, партія Зеленського не знизила податки для селян і для фермерів. Ця партія Зеленського знизила податки для його партнера, олігарха Веревського. Тепер щодо ренти. Вчорашнє голосування 56-00. Партія влади, партія Зеленського завалила поправку, якою збільшувалась рентна плата на руду для його партнера Коломойського. Марганцева руда. Коломойський сьогодні платить 8 мільйонів доларів податку. А якби були враховані вчорашні поправки, Коломойський би платив би 40 мільйонів доларів до державного бюджету. Партія Зеленського зробила все, щоб Коломойський не платив більше податку. Партія Зеленського вертає Коломойському. Зараз ось в одному з районів суди Києва має бути визнана мирова угода між Нафтогазом і офшорними компаніями Коломойського. Офшорні компанії з Кіпра виставили позов до України на 3,5 мільярдів кубів газу, які начебто Україна винна офшорним компаніям Коломойського. Коли ці офшорні компанії Коломойського пішли з позовом проти України у 2017 році в Стокгольмський арбітраж сказав, що Україна нічого Коломойському і його компаніям не винна. Після того, коли партнер Коломойського Зеленський став президентом України в 2019 році, районний суд Києва, на відміну від Стокгольмського арбітражу, визнає, що Україна винна Коломойському 3,5 мільярди кубів газу. І потім цей газ українці повинні будуть купувати в Коломойського, який йому Зеленський подарив. Чий газ? Свій? Ні. Зеленський же йому не свій газ подарив. Він подарив той газ, який належить українцям, за який українці платять космічні ціни. А він бере своєму партнеру Коломойському, дарує його безплатно. У 2019 році Зеленський подарив Коломойському олігарху, своєму олігарху, Центренерго, державну компанію. До 2019 року Центренерго була прибуткова компанія. Після того, коли Коломойський її отримав розграбування, вона стала збиткова. З 21 блоку компанії Центренерго 20 станом на сьогоднішній день стоїть. Чому? Тому що там пусті склади і нема вугілля. Чому нема вугілля? Тому що нема грошей, щоб його закупити. А чого нема грошей? Тому що ці гроші в кишенях Коломойського. Тому Зеленському не треба вертати Коломойському Приватбанк. Бо американці кажуть, що не можна. І все. Так він замість Приватбанку вертає йому газом, вугіллям, податками, зниженням податків і так далі, і так далі. Тому на відміну від Зеленського, який взяв олігархів собі в партнери і за рахунок українців наповнює їм кишені мільярдами, програма Радикальної партії – це реальна боротьба з цими олігархами. Це перше. Друге. Щодо, ви кажете, чи зможе Радикальна партія зберегти свою ідентичність у коаліції? Зможе. Знаєте чому? З однієї причини. Тому що мені не страшно програвати. Я вже програвав. Ті, хто не вміють програвати, ті, хто бояться програвати, вони не здатні виграти. Дякую. Що ж? Як бачите, дорогі наші глядачі, в цій студії завжди звучать гострі запитання. І сьогодні всі переконалися, що Олег Ляшко – це дійсно людина, яка не боїться гострих запитань, знає на все відповіді. Ну що ж, якщо ви будете в парламенті, я думаю, що їм буде спатися всім
Ну так собі. Так що... Наталю, коли... Я до чого вела? Я вела до того, що завтра ж у вас дійсно день народження. Да, це так що, друзі, ми аплодуємо, поздравляємо з наступаючим, Олега Ляшка. Дякую. Дякую щиро. І завтра свій день народження провожу в суді, захищаючи українців від цієї влади. Наталю, коли Ляшко і радикальна партія буде в парламенті, Зеленський і його компанія буде спати з відкритими очима. Дякую, що прийшли до нас сьогодні. Дякую, панове, за питання.